За що я люблю Україну? Я люблю її за те, що це моя земля, на якій я народився. Я не є людина, яка повинна собі придумати причину, чому я повинен цю землю любити. Я її люблю просто так, тому що я її люблю. І на цьому кінець. Моя родина, батько в мене з Полісся, тому і прізвище Поліщук, очевидно. А мати з Київської області, Володарський район, село Зрайки. От, народився я в Західній Україні. Де теж фактично жили ми в районному центрі, теж приватний будинок такий службовий. Дитинство в селі, літо це село, де я весь час сидів на річці Рось, яка там протікає, ловив раків і карасів. От. Жив, будемо казати, в такому стані нештучного розвитку, розвитку поблизу природи. В колекціонування я попав ще з дитинства, десь 7 класу школи, і я фактично весь час знаходився серед якихось шедеврів, серед якихось людей, які цими шедеврами цікавилися, серед тих людей, які ці шедеври збирали, серед тих людей, які ці шедеври показували. Більше 100 років в Києві існує найкращий в СССР на даному етапі, в СНД, клуб колекціонерів. Всі види колекціонерного матеріалу, які існують в світі, знаходяться в руках цих людей, яких ви тут бачите. І от якщо ми, за приклад, можемо побачити сьогодні придбаний мною в клубі горщик арійської доби, це друге тисячоліття до Різдва Христового. І завдяки цим колекціонерам ця спадщина вже, яка попала в обіг культурний, вона повинна зберігатися саме в глобальних колекціях, а потім в музеях. Треба бути гордий, що ти є представник цієї нації. А щоб бути гордим, треба мати знання. Якщо ти не маєш знань, чим ти будеш гордитись? Ти переходиш до стану того, що треба нації дати таке знання, за рахунок якого ця нація відродиться і стане величезною, великою і самодостатньою нацією. Оце той, та ціль, яка сьогодні існує, не тому, що я там, є бажання просунути там бренд Поліщука там, чи бренд ще когось, а є бажання просунути бренд українця. І от тут ви бачите вже результат. Тієї роботи, яка на протязі більше 25 років проводиться, ну, фактично групою людей під моїм керівництвом за мої кошти особисті. І ви бачите унікальні речі Трипільської цивілізації. Матеріальна вартість цих речей за кордоном надзвичайно велика. Але незважаючи на це, навіть на це, інтерес держави до цього процесу, до популяризації надзвичайно малий. Можна сказати, що він майже відсутній. Нема в світі археологічних шедеврів якості Трипільської цивілізації періоду неоліту, енеоліту. Це від 7-го тисячоліття до Різдва Христового до 2-го. Нема в світі нічого подібного. Давайте зберемо все, що є в світі, поставимо в одну купу. А потім дві колекції приватних, Платару та Поліщука, ми поставимо в другу купу. І та купа зникне, її не буде видно. Там нема нічого. Там сотні, ну хай тисячі речей. А тут мільйони.
мільйони речей, які дала саме територія сучасної України. А хто знає про те, що українська мова має найбільше співпадіння з санскритом, який є першоджерелом індоєвропейських мов? А хто знає, що трипільська цивілізація після з'єднання з арійцями розселилася аж до території Китаю? А є дослідники і французи в тому числі, які кажуть, що через територію Далекий Схід мальована кераміка і культура мальованої кераміка, це наша культура, трипілля, от вона мальована кераміка, попала в Північну Америку і в Південну Америку. Хто про це знає? Да ніхто про це не знає. Ми не будемо казати, що ми, Ісус Христос був галичанином, але ми можемо взяти в руки речі і показати, і сказати, шановні, а хто в світі такі речі робив 5000 років назад? Покажіть нам ще кого-небудь. Ми можемо повірити в те, що єгиптяни не будуть говорити про єгипетську цивілізацію. Ми можемо подумати, побачити греків, які не будуть говорити про грецьку цивілізацію. Ми можемо собі уявити, що італійці відмовились від здобутків Римської імперії. То чому ми не знаємо про те, що було у нас, але знаємо про все, що було у світі? Коли кажуть Англія, розуміють Стоунхендж. Коли кажуть Стоунхендж, розуміють Англія. Дуже хотілося б, що коли ми говоримо Україна, то знали, що це трипільська цивілізація, і це індоєвропейство, і це колиска народів білої раси. За нашою спиною, за моєю спиною, знаходиться музей «Прадавня рата Україна». Справа, ви бачите, реконструкції хати трипільської двохповерхової, академічна реконструкція, яка будувалася за науковим керівництвом відомого українського вченого Відейка Михайла. Ціль музею була в тому, щоб показати генетичний зв'язок між племенами трипільської цивілізації і сучасним українством, яке сьогодні живе на цій землі. Сучасні українські речі, яким не більше 100 років, і шедеври трипільської цивілізації, яким біля 5-6 тисяч років, представлені в цьому залі, який називається «Українська світлиця». І тут ми бачимо надзвичайно унікальний предмет, який знаходиться з 2 великими горшками і стоїть на рушнику. Це миска свастичної символікою або сваргою українською мовою. Це солярний знак, який захищав трипільців від всіляких негараздів. Ця миска несе цей знак як на внутрішній, так і на зовнішній частині. Немає подібних музеїв в Україні, в СССР минулому і в Європі. Тому що, на жаль, це все скрито. І основна маса шедеврів трипільських знаходяться в фондах Інституту археології, який не передає це до державних музеїв, навіть до державних музеїв. Я не кажу про приватні. Приватні музеї повинні створитися коштом приватних осіб за приватні кошти. Це повинен бути музей української нації. І цей музей повинен нам показувати розвиток нації, починаючи від мамонтів, через кам'яну могилу, через трипільську цивілізацію. І після цього ми можемо показати, що ж перетворилася ця Україна після цих глобальних світових явищ. Чим вона стала? Чи вона достойна тих предків? Як казав Борис Ілліч Ілійник, не завжди. І та Європа, до якої ми сьогодні так пнемося, а вони нам кажуть, ви недостойні, а ми кажемо, да ні, ви знаєте, ми повинні їм сказати, і ми повинні донести, але в першу чергу ми повинні донести собі. Проте, що не Європа є першоджерелом європейства, а що саме територія Середнього Подніпров'я. І Україна є цим першоджерелом. І той самий Борис Ілліч сказав, що ми тут жили ще до часів потопу. Наш корінь у землю вростає вісь. І перше, ніж учити нас, Європу, на себе краще збоку подивись. Ти нас назвала хутором, пихато, облиш, твій усміх нам не допече. Бо ми тоді вже побілили хату, як ти ще не вийшла із печер. Оце є та ідея, заради якої робиться цей процес. Якщо держава не робить, хтось повинен робити. І ми зробили той музей, який є. Доброго дня, шановне панство. Олександр Поліщук, директор та співвласник найкращого в світі приватного музею трипільської цивілізації «Держава Арата» в селі Трипілля. Ви знаходитесь у мене на подвір'ї. І бачите процес, як з шматків кераміки трипільської, отакого вигляду, з'являються шедеври трипільської цивілізації. А тепер я вас запрошую до господи, там ми поговоримо більш детально.
Жив.